Доброго дня. З вами компанія Техформін. Чергова наша робота. Знаходимося ми в Полтавській області. Село Велика Обухівка. Біля Сорочинці, біля знаменитого ярмарку. Сьогодні в нас на черзі John Deere. Сломка Дизайн Триплан 14 ряд. Сьогодні в нас такі модифікації, що монітор стоїть Ravenna SKS4400. Ви бачите, може контролювати два продукти. Трактор 150-сильний. Бачите? Насос у нас з гідроприводом Hypro американський. Система Raven. Редукційний клапан. Ретротомік. Редукційний. Контрольний клапан. От, знаходиться наш блок, який контролює. Розподільник з краном. Тобто на культури з міжрядям 35 ми перекриваємо краном. Відкриваємо краном, якщо ми на 35 закриваємо, якщо на 70. Ми сіємо, щоб тільки задні ряди задвільнити. Ми закриваємо кран, якщо передні ми відкриваємо. Фільтр другої чистки встановлений у нас. Що можна оператору підійти, відкрутити. Почистити фільтр. Зараз підемо на ту сторону. Зараз ми будемо запускати цю систему, побачимо. Може деякі потоки устранити надо. Бачите, що наш модуль знаходиться. Паки по 500 метрів. На вилив настановлені кітами знамениті. Це вони дуже просто. З'єднані за допомогою. Перехідника з 6 на 8 штук. Бачите, шланги зводили такі штуки, всі однакові довжини. Наші кітони. Заправка у нас розташована ззаді. Заборно стоїть кран. Можна перекрити, коли фільтр там маніпуляції проводить. Розподільник на задні ряди, на 8. Також сташований фільтр тонкої чистки у нас. Зараз. Тонкої чистки встановлений на сток, щоб агресивне середовище не пошкодило ні кабелів, ні метал. Оператор може залізти легко під культиватор, відкрутити, почистити. Також у нас ось наша обробка. Виконує функцію мішолки, що тиск здравлюється поки. Наш екран розподільник на передній ряді. Ну і все. Зараз ми запустимо. Що, ми запустили систему, відстранили там перше вікно. Норма у нас 100 літрів на гектар. Мінімально. Можемо побачити при 8 45 літрів на максимальну норму. Максимально 166. Ну так як клієнт хоче вносить 100, ми поставили норму 100. Зараз він вийде на норму. Все, він на нормі. Швидкість 8.
8, можна поставити 10 кілометрів, буде дотримуватися норми. Зараз кульна на так проводять наші кіпани. Насос працює на середньому завантаженні. Тиск у нас десь майже 30 PSI. Це буде ззаді, все зручно.